Всім привіт, з вами Надя. Нещодавно одна з моїх підписниць на Ютубі задала мені дуже круте питання, а як саме формувати потребу у клієнта. Я вам нагадаю, що є окреме відео, я на нього додам посилання, про те, що якщо ви самостійно формуєте потребу у клієнта, ви виходите з конкуренції взагалі, вам буде дуже просто продавати свої послуги. У посилання внизу я також додам це відео, а потім підете подивитись, як це працює. І коротко я додам, що потреба, вона формується на основі таких звичайних економічних даних. Я дуже сподіваюся, що ви розумієте, що таке попит і пропозиція, і що коли попит перевищує пропозицію, то тоді зазвичай немає необхідності формувати потреби, тому що є дуже багато людей, у яких сформована потреба купити саме той товар або послугу, на який є високий попит, а пропозиція мала. І тоді, звичайно, формувати потребу не дуже є сенс. Але якщо на вашу послугу є дуже велика пропозиція, тобто фахівців, які надають таку ж послугу, як і ви, дуже багато. І ця пропозиція або дорівнює вже сформованій потребі, або вона її перевищує, як дуже часто буває, то в цей випадок ваша задача сформувати потребу у клієнта, у потенційного клієнта, в тому, що йому потрібна саме ваша послуга, і тоді він у вас її легко купить. Що для цього треба розуміти? Треба розуміти, як взагалі формуються потреби у людей. І якщо ми глибоко подивимось на це питання, то ви побачите, що будь-які потреби, вони формуються зі вторинних вигод. Що таке вторинна вигода? Вторинна вигода – це коли ви отримаєте щось більше, ніж що ви купуєте. Наприклад, коли ви купуєте телефон, ви зазвичай купуєте не телефон. Ви купуєте якісь свої сподівання від того, що з цим телефоном ви будете робити. Знімати більш якісні відео, наприклад, на більш якісну камеру на цьому телефоні. Або швидше на ньому працювати, тому що ваш старий телефон вже не такий швидкий і це вам ж заважає. Це є ваша вторинна вигода. Я сподіваюся, що це зрозуміло. І коли ви розумієте, які самі вторинні вигоди можуть бути у ваших потенційних клієнтів, ви дуже легко можете сформувати у них потребу у вашій послузі. Тому що дуже часто люди, які мають якісь такі глибинні бажання або проблеми, вони не розуміють, яким чином вони можуть вдовольнити свої бажання або вирішити ці проблеми. І якщо у цей час з'явитесь ви з інформацією про те, що ви розумієте, які у них є бажання або які у них є проблеми, і ви можете їх вдовольнити, вирішити за допомогою ось цієї послуги, то дуже часто людина, у якій в цей момент сформувалась потреба щодо вашої послуги, вона дуже легко готова її купити. Тож, перший крок щодо формування потреби на купівлю вашої послуги у клієнтів – це знайти, які вторинні вигоди закриває ваша послуга. Як це зробити? Для цього є дуже кльова вправа, я її називаю «ішо». Так, українською чисто «ішо». «Ішо мені з того?». Дуже прикольна вправа, дуже рекомендую всім її спробувати. По-перше, це весело, по-друге, це дуже-дуже інформативно для вас. Наприклад, ваша послуга «Копірайтинг». Яку очевидну проблему для клієнтів вирішуєте ви як копірайтер? Таку, що перше, що приходить у вашу голову. Наприклад, у вашого клієнта немає часу самостійно писати там дописи у соцмережі. І це та проблема, очевидна, яку ви вирішуєте. Так, це дійсно проблема, але вона настільки банальна, що про неї кажуть взагалі всі копірайтери. І насправді попит на вирішення цієї проблеми, він в принципі дорівнює пропозиції, тобто прямий попит сформований є, але всі продають вирішення цієї проблеми і дуже важко обрати саме вас як людину, яка продасть цю послугу, тому що і що? Буду я витрачати на написання цих постів менше часу. І що мені з того? Розумієте зараз всю суть цієї вправи, всю суть цієї техніки? Тобто,
Окей, клієнт буде витрачати менше часу на написання дописів. І що йому з того? Пробуємо відповідати на це питання. Ну, наприклад, і що з того, що у клієнта немає часу постити, там, писати пости до своїх соцмереж? Допустимо, що від цього соціальні мережі клієнта ведуться без системи. Ну, окей, проблема? Ну, мабуть, так. Але багато клієнтів це як проблеми не відчувають. Ну і відповідно вони не бачать своїх вторинних вигод. Тому копаємо далі, копаємо глибше і знову питаємо: ну окей, соцмережі клієнта ведуться без системи, і що йому з того? Ну що з того, що у нього з'явиться ця система? Давайте копати. Наявні підписники втрачають вас із поля зору, відповідно, кількість постійних покупців вона падає, кількість нових покупців не з'являється, і відповідно, ті люди, які могли б купити ваші товари або послуги, вони йдуть деінде їх купувати. Є в цьому цінність для клієнта, в цьому твердженні, чи є там дійсно якась проблема, яка таїть в собі вторинні вигоди? Ну, бізнес банально недоотримує кошти. Є вторинна вигода? Є. Якщо б при наявній стратегії саме написання дописів у соцмережах і регулярному постінгу у нього були б постійні клієнти, він би постійно отримував гроші, і у цьому клієнт може побачити вторинну вигоду. Зверніть увагу. Ця вторинна вигода, вона, в принципі, також очевидна для більшості клієнтів. Ну, тобто, більшість ваших колег-копірайтерів, вони, скоріш за все, також про це можуть клієнтам розповідати. Але дуже мало хто з них буде розповідати клієнтам про цю вторинну вигоду із позиції «і що?». Тобто ви можете пройтись шляхом назад до того, як ми зараз з вами прийшли до цієї вторинної вигоди, і зробити з цього серію дописів, наприклад, у своїй соцмережі, показуючи цінність вашої послуги і показуючи вторинні вигоди, які закриває кожна з цих первинних проблем. І коли ваші потенційні клієнти, у яких ця проблема є, але не сформована потреба її вирішити, побачить вторинні вигоди, які ви закриваєте вирішенням цієї проблеми, а саме наявність постійних покупців, і клієнту не треба буде витрачати кошти на те, щоб нових покупців постійно шукати, а будуть постійні з тих, хто його вже читає в соцмережах, то клієнт такий: «Оу, точно, це круто, давайте, скільки коштує ваша послуга?» Він захоче цю послугу у вас купити. І в цьому і є та магія показування вторинних вигод клієнту і через них формувати у клієнта потребу купити саме вашу послугу. І в цьому є магія того, чому у багатьох спеціалістів є сарафанне радіо. Вони показують своїм наявним клієнтам вторинні вигоди, які клієнти отримують, і ці клієнти передають далі своїм знайомим ці вторинні вигоди. Тобто саме цю цінність, яку отримують вони, співпрацюючи з цим спеціалістом, і вже таким чином до цього спеціаліста за послугою приходять дуже-дуже горячі люди зі сформованою потребою купити послугу саме у цього спеціаліста. В цьому і весь секрет. Тож тепер все, що вам залишається, знайти якомога більше больових точок ваших потенційних клієнтів за допомогою техніки «і що?», докопати до вторинних вигод, які ви можете закривати, і за допомогою цих знань створювати якомога більших матеріалів, які пояснюють, які саме вторинні вигоди, які послуги закривають, і просто розповсюджувати ці матеріали всюди інтернетом, де, в принципі, можуть бути ваші потенційні покупці, але ті, які ще не розуміють, що їм потрібна саме ваша послуга для вирішення свого питання. Дякую, що дивитесь моє відео, і до зустрічі!